році у нашому календарі є дати, про які значна кількість громадян елементарно забуває, але вони є важливими для нашого самоусвідомлення і державотворення. Це друга неділя травня, як державне свято День Матері, встановлене указом президента України Леоніда Кучми у 1999 році. Варто знати, що витоки свої – це суспільно значиме явище має зі Сполучених Штатів Америки. У 1907 році американка Анна Джарвіс з Філадельфії виступила з ініціативою вшанування матерів і їхньої ролі у житті кожної людини. У пам'ять про свою матір Анну Марію Ріс Джарвіс, відому громадську діячку, що боролась за розвиток охорони здоров'я у США. У 1914 році президент США Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом усіх американських матерів. Після завершення Першої світової війни День матері почали відзначати їх у Європі. Вже 85 країн визначили другу неділю травня днем вшанування материнської самопожертви та подяки. Серед українців ця традиція зародилась 1928 року в Канаді і одразу поширилась з Західної України. Однак 1939 року радянська влада за вказівкою Москви заборонила свято матері як чужде ідеалам комунізму, ленінізму, пропагуючи натомість 8 березня. Та саме травень вважається місяцем Пресвятої Діви Марії. До Матері Божої християни звертаються за заступництвом та допомогою. 2023 року День Матері припадає на 14 травня. Отже, ще є час, щоб подумати та підготувати власне вітання своїм матерям, бабусям, прабабусям та коханим майбутнім матерям. Саме в період страшної війни ми повинні усвідомлювати, як важливо відкидати штучне вороже і зміцнювати своє власне.